Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо поняття лексичного та граматичного значення слова. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо! Спершу згадаймо, що слово – це мовна одиниця, звукове та буквенне вираження поняття про предмет або явище. Слово має два типи мовного значення – лексичне та граматичне. Лексичне значення – це зміст слова, закріплений у нашій свідомості зв'язок між звучанням і певним явищем дійсності, поняттям, дією тощо. Наприклад, вимовляючи подумки слово «риба», ми уявляємо водну тварину, вкриту лускою, яка має зябра та плавці. Перша асоціація в кожного своя. Хтось бачить яскраву рифову рибку. Хтось – оселедця. А хтось – акулу. Проте загальне лексичне значення автоматично видає нам чіткі картинки риб. Маю окремо зазначити, що лексичне значення мають тільки повнозначні самостійні частини мови. Така частина мови, як займенник, хоча і є самостійною, проте набуває конкретного лексичного значення в контексті, асоціюючись із назвами предметів, явищ, понять, на які вона вказує. Службові ж частини мови не мають самостійного лексичного значення. Якщо лексичні значення слів наповнюють висловлювання певним змістом, то граматичні значення дають можливість організувати слова в більших одиницях мовлення – словосполученнях, реченнях, текстах. Граматичне значення, зокрема, встановлює належність слова до певної частини мови, визначає його граматичні ознаки, такі як рід, число, особу, час, відмінок тощо. Наприклад, слово «океаном» має такі граматичні значення. Іменник – назва неістоти, чоловічий рід, однина, орудний відмінок. А слово «спекотно», наприклад, має тільки одне граматичне значення – належність до частини мови. Це прислівник. На сьогодні все, друзі! А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!